В Україні сьогодні розпочинається черговий чемпіонат баскетбольної суперліги. Команди завершують підготовку і представляють новачків. Свою передсезонну прес-конференцію провів і запорізький Феррос з ГНТУ. Про оновлений колектив Кирила Большакова – далі в нашому репортажі. Підготовка Феро до нового сезону тривала 2 місяці. Керівництво клубу і тренерський штаб провели серйозну роботу з комплектації складу. Команда взяла участь у кількох турнірах і зіграла з десяток товариських поєдинків. Тренерський штаб провел большую работу в поисках новых игроков. У нас обновился ростер как украинского состава, так и легионеров. Проведена работа, подготовка, проведены турниры, матчевые встречи. Большинство из них вы, в общем-то, знаете результаты и видите, поэтому мы надеемся, что и в этом сезоне мы покажем интересную, красивую игру, будем доставлять болельщикам и вам удовольствие и, соответственно, давать результат. Бронзовий призер останнього чемпіонату оновив склад майже повністю. З минулого сезону у клубі залишилися лише троє – Олександр Рибалко, Артем Буцький і Яків Змитрович. Новачків у Феро семеро. Це американські легіонери Ентоні Маршал, Джейк О'Брайен, Ларон Денді і Маршан Пауел. І троє українців – Микола Вільховецький, Дмитро Антонець і Андрій Малиш. У нас всі хлопці приличного рівня. Да, у нас люди голодні. К баскетболу у нас нет игроков, которые, ну, скажем так, будут выходить на площадку, делать одолжения, там, с которыми надо мучиться и так далее. Все рвутся, все хотят. И я думаю, что в связи с этим где-то линия команды, предполагаю, немножко изменится в плане того, что если мы были лучшей командой по нападению последние 4 года в лиге и одной из худших команд по защите, я думаю, в этом году пріоритети будуть немножко перевернуті. Дублюючий склад Феро виступатиме у новому сезоні у першій лізі. Також 5 команд різного віку гратимуть у дитячо-юнацьких змаганнях. Схема проведення чемпіонату суперліги змінилася. Тепер 14 учасників грають між собою у 2 кола, після чого перша вісімка продовжить виступи у плей-офф. Буде також проведений розширений Кубок України, у якому візьмуть участь команди першої і вищої ліг. Завдання мінімум перед Феро – увійти до першої вісімки і продовжити боротьбу за медалі у плей-офф. Команда в этом сезоне поменялась на 70%. Из оставшихся игроков это Артем Буцкий, Саша Рыбалка, наш капитан, и Яша Змитрович. Все остальные игроки, вот они здесь. Поэтому понятно, что команда в этом году будет новая, команда будет играть несколько по-другому. В чем-то лучше, в чем-то, я надеюсь, что этого не будет, но может быть и хуже. Вот, в каких-то компонентах. Но она будет явно другая. Естественно, нужно время, нужно игровое время для того, чтобы определить, кто есть кто, сильные стороны игроков, для того, чтобы игроки почувствовали друг друга. В этом плане этот сезон будет сложнее предыдущего, это точно. Перший матч у новому чемпіонаті Феро проведе на виїзді 13 жовтня з Івано-Франківською Говерлою. Вдома запоріжці зіграють 20 жовтня з київським будівельником.